Шановні громадяни, служба порятунку звертається до вас з проханням дотримуватись заходів безпеки та режиму карантину через небезпеку поширення коронавірусу. Такі заклики лунають з автівок рятувальників, що курсують вулицями обласного та районних центрів. В рамках профілактично-роз'яснювальних заходів серед населення щодо попередження розповсюдження коронавірусу, ДСНСники інформують містян про правила поведінки в умовах карантину. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби. Не відвідувати місця скупчення людей. Також рекомендують зберігати дистанцію між людьми не менше 2 метрів, дотримуватись заходів особистої гігієни та подбати про людей літнього віку, придбавши їм необхідні продукти, аби останнім не довелось зайвий раз виходити на вулицю. Додатково рятувальники розповсюджують серед населення профілактичні пам'ятки, закликаючи дотримуватись елементарних правил.